Олег – студент університету залізничного транспорту. Професійно займався тенісом ще в школі. На турнір прийшов заради відпочинку. На високий результат не розраховував, тому перемозі здивований. У нас проводяться тренування щотижня, в понеділок і в середу. Проводимо тренування і збираються хлопці, дівчата і граємо. Так, щоб серйозно готуватися, то ні. Хвилювались, приїхали, подивились на рівень гравців, який доволі високий. Потім зібралися. Виграв. Організатори турніру кажуть, відсутність простору для дозвілля в гуртожитках – проблема для студентів. Завдяки змаганням молодь має змогу самостійно облаштувати місця відпочинку. Переможці отримали сертифікати, на які вони облаштують кімнати відпочинку в своїх гуртожитках. Вони можуть все, що завгодно зробити, купити диван, може телевізор, може лінолю, може ковролін, може ще щось, просто подушок купити, може плед якийсь купити або ще щось. Вони на своє усмотрення щось собі оберуть і куплять для гуртожитку. Розалія з аграрно-економічного університету прийшла на турнір з друзями. Щиро зраділа першому місцю своєї команди. Бідкається, аби облаштувати зону відпочинку в гуртожитку, треба знайти вільну кімнату. Такої, як кімнати відпочинку, у нас гуртожитку немає, але вільний час би хотілося, щоб було б щось, наприклад, спортивного обладнання, наприклад, навіть той самий один хоча б тенісний стіл, це б вже було якось класно для гуртожитку, тому що цього не вистачає. Абсолютний переможець турніру – команда аграрно-економічного університету. У неї 5,5 тисяч гривень. За друге місце – 4,5 тисячі, за третє – 3 тисячі, за четверте – 2 тисячі. Такий турнір з настільного тенісу у Дніпрі пройшов вперше, наступний вже 2020-го. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».